Прикордонника Сергія Колмогорова звинувачують в умисному вбивстві жінки в автомобілі на блокпості в Маріуполі. Цей суд мав відбутися сьогодні, його перенесли на понеділок, 6 листопада, але це не єдиний судовий розгляд, який має стосовно Сергія відбутися в понеділок. 6 ж листопада Первомайський районний суд Маріуполя буде розглядати також ще одну справу, про яку зараз не говорять. Це справа за позовом сестри загиблої, яка вимагає від нього відшкодування власне шкоди, пов'язаної зі смертю сестри. Про це все ми будемо сьогодні говорити. І будемо говорити з Геннадієм Друзенком, правником, волонтером, керівником першого мобільного добровольчого госпіталю. І на цьому я закінчу, там багато ще Вечір добрий. Вечір добрий. Пане Геннадію, ми знаємо, що вже після того, як перенесли судове засідання, після того, як Луценко сказав, що він хоче сам детально, значить, вивчити особисто цю справу, він мав Юрій зустріч. Луценко. Так, Юрій Віталійович Луценко, котрий генеральний прокурор. Він мав зустріч. Він мав зустріч з представниками захисту обвинуваченого. Він мав зустріч з представниками ініціативної групи на підтримку, ну і з народними депутатами. Я одразу вас запитаю, а наскільки це нормально з правової точки зору? Генеральний прокурор зустрічається з зацікавленою стороною. Давайте відмежуємося так, від конкретної справи. Наскільки це з правової точки зору нормально? Ну, я думаю, якщо б таке розповіли нашим західним друзям, вони б були вельми здивовані. Коли генеральний прокурор приходить в парламент і доповідає щось якійсь депутатській комісії, це нормальна практика. Ми бачимо, зокрема, в Сполучених Штатах таке відбувається доволі часто. І голова ЦРУ ходить. Ну, це, звіт. Да. Це звіт. Це звіт виконавчої влади, частини виконавчої влади, законодавчої влади. Це є нормальний парламентський контроль. Коли генеральний прокурор зустрічається з стороною захисту, теж можливо, оскільки справа резонансна. Але до генерального прокурора постає тоді питання. Стороною обвинувачення виступала прокуратура, тобто його підлеглі. В першому інстанції, в другій інстанції, і тут прокидається генеральний прокурор. Рита, давайте-ка розберемось в цій справі. Власне, сьогодні, коли піднімається медійна хвиля, коли на цьому... Коли прокурори не приходять на суд, коли під судом їх чекає доволі злий юрба людей, яка просто дійсно обурена цією волаючою несправедливістю. І коли ЗМІ розтрубили цю абсурдну ситуацію, і тому тоді генеральний прокурор втручається. Але це ж свідчення того, що прокуратура не працює, чи працює як не слід. І бачите, тут ще в чому справа. Я не піддаю сумніву, насправді не хочу піддати сумніву, що ну, в цій справі, в цьому обвинуваченні є дуже багато дивного і дуже багато сумнівного і так далі. Просто Юрій Луценко не з кожною стороною обвинувачення, захисту, перепрошую, не по кожній резонансній справі зустрічають. Він же з лихалітом сидів на одній скам'ї, коли того судили. Я думаю, що по-людськи Юрія Луценка можна зрозуміти. І в конкретній історичній ситуації я б навіть сказав браво, да, що нарешті хоч хтось втрутився. Але це ж особистий фактор, який говорить, що не працює машина. Звичайно, фактично прокуратура заїхала не туди, і тоді Луценка, як керівник прокуратури, мав вийти і вручну штовхати цю машину, повертати в якісь на нормальну трасу. Тобто і в цьому найбільша біда. Ну, добре, у Колмогорова рознесла ЗМІ цю справу, направила софіти, воно потрапило, стало резонансною. Але, напевно ж, десятки отаких атошників, як ми їх називаємо, що, в принципі, дуже така абсурдна назва, да. Весь час стикаються, входять в конфлікти з правовою системою. Бо цей конфлікт закладений в тому, що де-факто війна, де-факто російська агресія, про яку наш президент кричить з усіх трибун, включаючи Іонівську, а де Юра, війни це нема. АТО з якимись терористами, у яких танків більше, ніж в Бундесвері. І це тому, ставить на розтяжку всіх тому людей Сергія в погоні. І тому Колмогорова, власне, судять не як солдата під час війни, так? Абсолютно вірно. Як, ну, навіть, по суті, не як прикордонника при виконанні. Тому що він не був на кордоні. Він був на блокпості. Він був на блокпості, який не є входом на територію, скажімо, прикордонного пункту, як нещодавно всі дізналися, як це відбувається у справі Саакашвілі, да? Коли там сперечались, треба було, не треба відкривати вогонь. Він опинився на блокпості.
Він опинився на блок. Тобто, морально він на 100% правий. Як людина в погонах, він на 100% правий, бо був прямий наказ його безпосереднього керівника, присутнього на місці, який він виконав. І не він один. Він виконав устав, да, але не в умовах війни. Ну, він виконав наказ. Тобто, юридично наказ, війни да. немає. Але питання величезне залишилось. Як прикордонник опинився серед цивільного міста на блокпості, на підставі чого прикордонну службу використали бійців прикордонної служби безпосередньо в Маріуполі. Я жодної секунди не піддаю сумніву логіку, здоровий глузд. Але з точки зору законодавства, давайте з вами почитаємо один пункт. Давайте. Тобто ми говоримо... так, щоб, давайте от не правовими словами, а так, щоб... Да. Я просто назву, що є у нас закон про боротьбу з тероризмом, який регулює проведення антитерористичних операцій. І там чітко розписані функції, які виконує центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері захисту державного кордону. Бачите, ви вже почали. Тобто це Держприкордонслужба на сьогодні. І там сказано, що воно, що цей орган і його особовий склад охороняє державний кордон, здійснюють боротьбу з тероризмом шляхом запобігання, виявлення та припинення спроб перетинання терористами державного кордону, незаконного тобто, переміщення через кордон. Тобто скрізь є слово кордон. А там кордону не було, на вулиці тому, Маріуполя юридично не було. Є невеличка зачепка. Там в кінці сказано, що Держприкордонслужба передає свої сили та засоби, це нормальною мовою, тобто людей, машини, зброю в розпорядження АТЦ. Але знову ж таки є питання, тобто чи був наказ АТЦ. І тому юридична реальність ушла дуже далеко від практичної реальності. Окей, ми в принципі правовий конфлікт тут зрозуміли, так? Хочу у вас, от як в правника, запитати ще одну річ. Насправді, знову ж таки, трішки крамольно, так? Але от я вже про це говорив в першій сьогоднішній темі дня. Вчора, коли був суд, значить, щодо сина міністра внутрішніх справ Олександра Авакова, і суддя зачитував рішення, а в нього за спиною стояла людина в камуфляжі, ми всі говорили про те, що ось тиск на суд. А те, що сьогодні відбувалося, це не є тиск на суд? Це є тиск на суд, але зрозумійте, щоб суд був незалежний, йому треба здобути авторитет. Якщо ви подивитесь не просто формальні повноваження, не просто законні повноваження, а довіру людей. З цього починається незалежний суд, а не з паперових законів. Давайте подивимось усі соцопитування. Суд має найвищий рейтинг недовіри. Так, і тому, коли він кульгає... Трьох чвертей українців не довіряють суду, який виносить рішення іменем України. Так, і в цьому є величезна трагедія. Скільки законів не приймайте, закони працюють через довіру. Якщо 80%, умовно кажучи, громадян довіряють і органу, який ухвалив закон, і органу, покликаний виконувати закон, а 20 не хочуть виконувати. Тоді 20 репресивна машина заставить. Коли 87% не довіряють судам, то ми ж бачимо цілу навалу. Тобто те, що з Каханівським відбулось, суд просто рознесли, потім штурмували. Те, що відбувається зараз у справі Калмогорова. І можна десятки таких прикладів навести. Тобто суду треба братися, рятувати себе, насамперед свою репутацію. Бо вже доходить до того, що коли не працює суд формальний, починаються суди лінча. От, власне, так. Пане Геннадію, ми зараз маємо на зв'язку речника Держприкордонслужби пана Олега Слободянюка і Слободяна, перепрошую. І, пане Олеже, чи чуєте ви мене зараз? Так, добрий вечір. Перепрошую за обмовку. Пане Олеже, хочеться дізнатися про, власне, вашу реакцію на сьогоднішню зустріч з генпрокурором. Власне, я при зустрічі не був присутній, але реакція загалом спільноти прикордонної позитивна. Це готовність до діалогу, готовність до того, щоб, власне кажучи, відновити справедливість в цій ситуації, відновити статус-кво і повернути нашому колишньому військовослужбовцю його статус і відновити справедливість. Пане Олеже, ну я розумію, що ви трішки зв'язані, власне, своєю посадою, тим, що ви представляєте, що ви є речником, так? Але все-таки, ну, спробую запитати, вам не здається трішки диким, що для того, щоб було правосуддя в країні, треба зустрічатися аж з генпрокурором? Звичайно, ну, ситуація непроста і ситуація складна, але, ну, власне, ми живемо в тих реаліях, в яких живемо. На жаль, поки що потрібно і
звертати увагу суспільства на ті чи інші проблеми, якщо потрібно зустрічатися з генпрокурором. Головне, що є позитивна така добра воля і громадськості, і, власне кажучи, державних органів влади працювати над тими проблемами, які є і які піднімає суспільство. І, пане Олеже, останню річ, яку хочу вас запитати, я про це сказав на початку цієї програми, дуже мало хто знає про те, що 6 листопада призначений розгляд ще однієї справи, яка стосується, власне, Сергія Колмогорова. Це справа за позовом сестри загиблої, яка вимагає відшкодування, власне, шкоди, яку вона зазнала від смерті своєї рідної людини. На цю справу якось реагувати ви будете? Держприкордонслужба буде реагувати? Ми в будь-якому випадку віримо в те, що верховенство права, воно буде працювати, і суд розбереться із усіма обставинами цієї справи. Річ у тім, що ми, за великим рахунком, не повинні допустити такого небезпечного прецеденту, коли військовослужбовець під час виконання своїх обов'язків захисту суверенітету України чинить так, як цього вимагає від нього закон, і потім отримує за це реальні і важливі строки. Ми розуміємо і співчуваємо всім сторонам цього конфлікту, але військовослужбовці мусять захищати країну, і іноді це пов'язано в тому числі і з порушенням моральних прав якихось, але не закону. Тому ми чекаємо 6 числа, а далі будемо, як і раніше, діяти в межах чинного законодавства. Пане Олеже, дякую. Ми разом з вами чекаємо 6 числа і, сподіваюся, надалі залишатимемося в контакті. Пане Геннадію, от щодо цього, власне, цивільного позову про відшкодування. Позов, до речі, сестра загиблої подала лише в серпні цього року. І скажіть мені, яка логіка? Тобто, якщо зараз, скажімо, Колмогорова, ну, не виправдують, задовольнять касацію, то чи покращить це якось його ситуацію в тамтій історії? І чи якщо його все одно зараз касацію не задовольнять, чи означає це, що він автоматично буде винен в цивільному позові сестри загиблої? Швидше за все, так. Тому що якщо його вина буде доведена і поставлена крапку в цю історію, юридично доведена, знову ж таки, повторюсь, тут мораль з юриспрудичної логіки розійшлись на 180, то, власне кажучи, залишиться тільки визначити розмір цієї моральної шкоди, який має відшкодувати. Питання, чому позов до нього особисто, він же був при виконанні. Якщо водій автобуса потрапляє в аварію, постраждали пасажири, позов має йти до компанії, яка надає перевезення. Там до Держприкордонслужби також позиваються. О, власне кажучи, і, звичайно, це буде верхом абсурду, якщо сестра загиблої, ми співчуття їй і всім рідним, виграє цей позов. Це означає, що дії прикордонників, дії Збройних сил України, а, на жаль, на війні гинуть люди, дії всіх людей в погонах, власне кажучи, незаконні. І, повторюсь, ми вийдемо на те, про що говорила в своїй доповіді міжнародний кримінальний прокурор, яка готує справи для Гаги. Ми так дуже радісно читали, що фактично навіть захоплення Криму без пострілів є актом збройної агресії, але далі в тому ж доповіді щорічній сказано, що військові злочини вчиняють, по інформації, яка надходить, вчиняють люди з обох сторін. І в цьому величезна небезпека. Без проголошення юридичної агресії, без проголошення стану війни, кожна людина в погонах ходить фактично під дамоклевим мечем цієї формальної юриспруденції. І от тому я хочу вам поставити непросте запитання, на яке я чекаю дуже просту і коротку відповідь, бо нам пора переходити до інших програм. Чи потрібно в такому разі оголошувати, власне, стан війни в Україні? Конституція однозначна. Частина 19 статті 106. У разі збройної агресії президент ухвалює рішення про застосування Збройних сил України та інших збройних формувань, утворених відповідно до закону. Про агресію я чув разів 100 тільки від президента. Залишається ухвалити рішення нарешті. Гаразд. Пане Геннадію, я вам дякую за розмову. Це була правова позиція правника Геннадія Друзенка. Нагадаю, що 6 листопада у понеділок має відбутися суд над Сергієм Колмогоровим. Того ж числа по відеозв'язку він має брати участь
в засіданні Первомайського суду Маріуполя. А зараз, нарешті, новини спорту. Юлія Пазенко. Юрій, скажи мені, що зараз у матчі «Динамо» з «Young Boys»? Як коли йшов, було ще 0-0. Ну так, стадо Суїз трохи зачекловане для нас місце. У першому таймі нас сьогодні повозили. 13 ударів швейцарців проти лише трьох у киян, але на 70-й хвилині Віталій Бояльський вивів «Динамо» вперед. Зараз 1-0 ми перемагаємо. Не може. Шахтар вже між тим гарантував собі Євровесну, а Марлос претендує на гравця туру у Лізі чемпіонів. Заокеанські аналітики прогнозують Україні лише одну медаль на зимовій Олімпіаді у Пхьончхані. Історичний рекорд української хокейної ліги перевершив 8-річний хлопчак із Канади. Ми маємо чим вас здивувати, тож будьте терплячими і перечекайте 5 хвилин реклами.